Доброго ранку, у прямому ефірі Таврійські новини у студії Оксана Хлєбус. Як повідомляють новини на першому, президент України Петро Порошенко сьогодні передасть проєкт рішення про прийняття воєнного стану в Україні на 60 днів до Верховної Ради. Голова Верховної Ради України Андрій Парубій повідомив про скликання позачергового засідання парламенту сьогодні о 16 годині у зв'язку з агресією з боку Російської Федерації у Керченській протоці. Також повідомляють на новини на першому. Весь склад військово-морських сил України підняли за тривогою. Про це повідомляє український мілітарний портал Міноборони. Нагадуємо, російські судна відкрили вогонь по одному з українських кораблів під час виходу з Керченської протоки. Шестеро військових поранено. Про це повідомила прес-служба військово-морських сил України. У Херсоні відбувся відкритий фестиваль зі скелелазання «Кубок осені 2018». Там побувала і наша знімальна група. У фестивалі «Кубок осені» беруть участь близько 100 дітей з Херсона та області. Вони долають висоту не більше 3 метрів. Багато дітей, які приймають зараз участь, вони прийшли перший раз. Не дивлячись на те, що змагання в нас проводяться вже 6-й рік поспіль, в основному ми проводимо фестивалі, тому що вони не потребують согласувань з якимось керівництвом, то ми їх організовуємо самі. Більша частина дітей – це діти-туристи, краєзнавці, діти, які займаються спортивним орієнтуванням. Із тих, хто займається в гуртку скелелазіння, у цій віковій категорії їх зараз 4 або 5. Всі інші діти, от хлопці здесь, це діти, які просто хтось може, хтось привів. Я займаю 6 років, мені подобається лазити по скалам і займатися з друзями. Я вже 6 років займаюся скалолазанням, я вчусь в 6 класі. Ми теж тут лазимо, і тут лазимо, і на виїздах лазимо. От зараз будемо їхати скоро в Дніпро на тренування. Мені 12 років, я в 7 класі, я займаюся всього лише півроку, але вже в мене є певні прогреси в цьому виді спорту, тому я думаю, що надалі я буду більше займатися скалолазом. Аліна Мокляк, Григорій Шматко, Суспільне, Херсон. На цю годину у мене все. Бажаю приємного продовження дня. Передаю слово моєму колезі Антону Коломійцю. Він розповість, якою буде сьогодні погода.